не заберу. Активіст і спортсмен тернополянин Микола Шаравський не лише про власне здоров'я дбає, а й про навколишнє середовище, тому сам не засмічує і іншим нищити не дасть. Вже кілька днів воює з робітниками, які рубають дерева у сквері на перетині вулиці Шептицького і провулку Цегельного. Згідно викопіювання, то тут як пустир, але його засадили. Тут десь років 2007-2008 року. Тут спецбуд почав, і я дерева такі, як дуб, ялина, сосна, береза, то вже я посадив. Ну, берези – то спецбуд. Клен, ясен, яблуня, груша. Я з собою його не заберу. То буде для мене, для цих жильців. Тим більше коло річки людина, воно виросте, в тіньочку прийде, посидить, відпочить. Під частиною з цих дерев посидіти не доведеться, вони самі полягли від людської руки. Вирубувати почали минулого тижня. Продовжували і сьогодні вранці. Коли на місце події приїхала наша знімальна група, ні працівників, ні інструментів там не було. Микола Шаравський вирішив боротись активно, викликав екологів, написав заяву у прокуратуру. Сьогодні викликав міліціонерів. Люди бояться, аби там не почали будівництво. Згідно земельного кодексу, стаття 121, приватну власність тут ніяк не могли дати, бо немає. Якщо приватний будинок є, то там в місті до 10 соток, якщо піддачу 12. Якщо для ведення сільського господарства – до 2 гектарів, але то є місто. Це вредительство. Скоро людям по своїй землі ходити, українцям не буде мати такої можливості. Це базар хто-то буде робити, раз вони взагалі безсовісні природу уничтожать. Про будівництво мова не йде, запевняють міські урядники, а от ринок, зокрема стихійна торгівля, до очищення території справді причетні. Дана ділянка є така, можна сказати, в деякій мірі проблемною для нас, тому що в зв'язку з тим, що систематично, особливо в осінній період, там відбувається стихійна торгівля овочево-баштанними культурами. І у зв'язку з тим, що наші торговці вони своїми такими неправомірними діями зумовлюють дуже серйозні засмічення цієї території. Це є прибережна смуга річки Серед. Аби сміття не ховали у хащі, комунальники вирішили очистити територію, тому запевняють, робота під контролем екологів. На сьогоднішній день там виконується робота з розчистки самосіву спеціалізованою організацією. Самосівом вважаються рослини, деревні чарникові, які мають в діаметрі прикореневої шийки до 5 см. Тобто ті, які не є спеціально посаджені і виросли відповідно самосівом. А вже які, навіть якщо виросли самосівом, але вже мають діаметрі більше, це вже рахується повноцінними деревами. Подібні роботи у Тернополі при потребі проводять і на інших територіях, кажуть комунальники.